Сумщиною прокотилася хвиля врочистих лінійок до Дня знань. 3000 маленьких сумчан до цього року вперше пішли до школи. Як проходили святкування та чи хоче малеча вчитися – далі в сюжеті. Гучний звук першого шкільного дзвоника, море квітів для вчителів та пишні банти першокласниць – це одні із головних атрибутів Дня знань. Модною тенденцією свята стали вишиванки та кульки синьо-жовтих кольорів. Головні ж на цьому святі – першачки. До школи йдуть із задоволенням. Деякі зізнаються, не можуть дочекатися моменту, коли нарешті сядуть за шкільні лави. Хочу навчитися усього. Писати, читати. Рахувати, алфавіт знати. Я думаю, що зі мною будуть дружити і общатися. Я хочу навчитися читати маленькі букви в книжці. Писати, читати, таблицю множення. У цьому році першокласників чекає оновлена навчальна програма. У Міністерстві освіти наголошують – зробили це, аби трохи розвантажити малечу. Самі ж вчителі до таких новацій ставляться позитивно. Деякі зміни відбулися, але особливих змін не відбулося. Відбулося те, що трішки полегшили знання чи програму для дітей. Як вам цьогорічні першачки? Дуже чудові. Мені подобається, перше, як першокласнички, дітки, так і батьки їхні. Аби сподобатися своїм першим вчителям, наймолодші школярі підготували концертний номер. Замість розваг та ігор з друзями вони мало не увесь серпень заучували вірші. Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав матусю, чи я в клас не запізнюся. Хто ж кота протиль ховає, йому місця там немає. Вдома хай пісні співає, та й на сонечки дрима. Краще вранець ляльку взяти, та ж та гасенько лежить. І не буде виповзати, буде з нами букви вчить. Випускники ж радіють, мовляв, на таких учнів і школу не жаль залишати. Першачкам же підготували сюрприз. Кожному вручили маленький дзвоник та стрічку першокласника. Після врочистої лінійки першачки рушили на свій перший у житті урок. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.